Це вчителька школи у селі Миронівка Маргарита Неборак. Каже, місячну зарплату 4,5 тисячі гривень востаннє отримувала у грудні. Заробітну плату я не отримую, так само, як і всі мої колеги. Чим годувати дітей вдома, я навіть не знаю. У цій школі працюють 22 людей. Останній раз ми отримали зарплату десь близько 26 грудня 2020 року. Ми не отримуємо кошти на харчування. Вчителі не підвищують свою кваліфікацію, не мають змоги поїхати на курси. Ми не знаємо, як далі кожного дня, знаєте, в такій напрузі знаходимося з отопленням, тому що договори ж не укладені. Дров ви можете подивитися, в нас зовсім-зовсім трішки. Розповідає, звертались до керівника громади. Світловодської ОТГ, вона говорить, що розпорядником коштів є управління освіти. Коли ми приходимо в управління освіти говорить, що вони не можуть виплатити там на ці кошти, тому що команда міського голови не надала їм певні документи. Знову йдемо до міського голови, міський голова говорить, ми все надали, ми все зробили. Міський голова Світловодська показує два розпорядження – від 5 та 15 лютого про звільнення керівника управління освіти Геннадія Френкеля. Каже, нині він на лікарняному, звільнять, як вийде на роботу. Управління не може залишатися без керівника. Я своїм розпорядженням призначив 11 числом нового начальника управління освіти тимчасово до проведення конкурсу, щоб здійснити нарахування, треба, щоб був підпис начальника управління освіти і підпис головного бухгалтера. Ці документи подаються у нас на казначейство і проводяться відповідні дії. Що заважає? Саботаж. Зараз всі без виключення не знаходяться на своїх робочих місцях в управлінні освіти. Немає бухгалтерів. Бухгалтер головний пішов одразу після того, як я презентував нового начальника управління освіти. Вони розійшлися по своїм кабінетам. І одразу викликали швидку допомогу, одразу лікарняні. Звільнити я їх не можу, тому що навіть відділ кадрів, який там у них є, не можу провести ці накази. Відбувається блокування, саботування. Зараз вже майже тиждень працівники не виходять на роботу. Заблокована виплата зарплат, заблоковано харчування дітей в школах, заблоковано енерго у нас так само є по цим закладам, ну і підвіз дітей до шкіл і садочків. У цьому приміщенні знаходиться управління освіти. Кабінети працівників зачинені. Тут у нас знаходиться головний бухгалтер відділу освіти, там знаходяться кабінети, де знаходиться заступник, вона так само відмовляється надавати якісь документи і взагалі працювати. Каже, у мене є інший керівник. Більше 40 працівників і цей саботаж відбувається з 11 числа, з дня мого виходу на роботу. Це працівниця управління освіти Неля Лещенко. Каже, працює дистанційно, бо на роботі відчуває тиск. Та ситуація, яка створена міським головою разом з його командою, з тими молодиками фізичної статури, які заважають роботі працівників управління освіти, які створюють психологічний тиск на людей, моральний тиск, іде погроза життю людей. Керівник управління Геннадій Френкель, який нині на лікарняному, розповідає, отримав від колег скарги про тиск на роботі. Жодного саботажу немає. Просто сьогодні люди перелякані і залякані. Три особи викликали скору, дві особи, одна в реанімації, інша лежить в лікарні. Люди скористалися статтєю 6 закону України про охорону праці, де чітко написано, що в разі погрози на робочому місці вони мають право не бути до цього місця, звернутися до керівника, і він повинен прийняти рішення. Вони до мене звернулись через електронну пошту, тому мною було прийнято письмове розпорядження, воно підписано, і їм визначено інше місце роботи в системі освіти. Додає, відповідальність за невиплату зарплат на міському голові. Своїми розпорядженнями міський голова спонукав, щоб шахрайськими діями мене виключили з реєстру керівників закладів, тому сьогодні казначейство заблоковане, сьогодні не проходять жодні процедури, сьогодні не підписуються договори. Через порушення трудових прав у Світловодській громаді прокуратура відкрила кримінальне провадження. Буде надана правова оцінка цій ситуації, яка склалася, а також визначено, хто має понести відповідальність за порушення трудових прав громадян.
В даному конкретному випадку мова саме йде про кримінальну відповідальність. Санкції статті за цей злочин передбачено покарання у вигляді штрафу, або ж обмеження волі, або ж позбавлення волі строком на 2 роки з позбавлення права обіймати певні посади. За словами керівника Світловодської поліції Андрія Гулого, у кримінальне провадження об'єднали 27 заяв від жителів громади. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.